Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» найближчі 20 хвилин. Коронавірусу на Дніпропетровщині немає. У сім'ї Запостолово відсутня підозра на нетугу. За мужність та силу. У Дніпрі привітали жінок-військовослужбовець. Жінка – водій маршрутки. Як колеги-чоловіки та пасажири ставляться до такого кермувальника? Ідеальний подарунок на 8 березня. Який він, дізнавалися наші журналісти. Про це та інше більш детально. Коронавірусу на Дніпропетровщині немає. У сім'ї Запостолово відсутня підозра на недугу, кажуть в департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. У чоловіка, який нещодавно повернувся з Італії, та його родини, немає жодних ознак коронавірусу. Всі шестеро людей почуваються добре та знаходяться під наглядом сімейного лікаря. Вчора Апостоловська бригада професіональних врачей виїхав на місце, определилась абсолютно чітко по епідеміологічному анамнезу. Провела все необходимые тесты и определила сразу же, тест на грипп был сразу же позитивен. То есть это говорит о том, что мы имеем дело с острым респираторным заболеванием. Поскольку уже установлен диагноз, то в данной ситуации семья находится дома под наблюдением семейного врача и лечится от гриппа. Заблокована дорога та десятки пасажирів вздовж магістралі. Тролейбуси зупинилися і люди йшли пішки. Все через вранішню аварію на набережні Заводській. Вона практично перекрила рух транспорту. Зіткнулися Кія та дві фури. За попередньою інформацією, водій однієї з вантажівок не дотримався безпечної відстані, зачепив легковик і врізався у паркан. Легковик від удару розвернуло, і він вдарився в інший довгомір. Наразі відомо про одного постраждалого. Це пасажирка Кія. Жінка жива, але отримала травми. Її ушпиталили. За мужність та силу. У Дніпрі привітали жінок-військовослужбовець. У залі жінки, чиї звання від старших солдаток до підполковниць. Вони служать у різних армійських частинах – Нацполіції, в патрульній поліції особливого призначення. До Дня весни нагороди отримали кращі з кращих. Їм вручили наручні годинники. Відчуття радісні вже відчувається незабаром, що буде свято. Нас, як би сказати, підготували до 8 березня. Ми дуже раді, дуже вдячні. Ми ж жінки, нам головне увага. Нам не важливо, що нам подарують, скільки це коштує. Головне, що нам приділили увагу, нас відзначили, якось нам подякували. Дівчатки, я хотів би вас поздравити з цим світлим праздником весни і пожелати вам простого чоловічого щастя, щоб вас ваші мужики не розстраювали, у кого мужиков нет, в того обязательно, чтобы они были, чтобы дети не болели. Передавайте большой привет своим родным, близким. Жінки і чоловіки. Ми настільки не схожі, що здається з різних планет. Але багато тисяч літ живемо разом і не уявляємо, що може бути по-іншому. Ми відчуваємо інакше. Використовуємо однакові слова, але маємо на увазі зовсім різне. У нас навіть логіка різниця. Поглянути на світ жіночими очима спробували дніпровські плейбек-театри «Сусіди 42 і одного разу». Що з того вийшло, у студії «Відкритого» розкаже один з акторів Олександр Чунігін. Вітаю, Олександре. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про тематичний перформанс «Жінки очима чоловіків». До речі, поки ми з вами спілкуємося, він уже відбувається. То сьогодні ми вирішили мужчинами, да, приурочити к празднику весни тематичний перформанс. Ми вирішили поісследувати вообще, як ми вообще видимо женщин. Да, найти, может быть, какие-то точки соприкосновения, услышать истории женские, да, может быть, о взаимоотношениях, может быть, о их боли, радости, счастье, чтобы они имели возможность поделиться, и, а мы сыграем для них, как это будет. Как-то так. Скажіть, от хотілося б чоловікам навчитися читати жіночі думки? Це, напевно, дуже спростило б відносини. Я скажу за себя, я, наверное, нет. Потому что я боюсь, что если я начну читать мысли женщин, или все мужчины начнут читать мысли женщин, то это будет, возможно, даже плохо. Не нужно, наверное, смотреть, что происходит у них в голове. Ну, это их личное дело, я так считаю.
Вот. Понимать лучше, я считаю, да, слышать друг друга, стараться, по крайней мере, понимать, слышать, я думаю, да. Як вам здається, чого насправді хоче жінка? Чого насправді хоче жінка? До вас питання. Думаю, ну, зависить, я думаю, що вот, трудно сказати. Зависить від настроєння, зависить від... Вот женщина хочет все и ничего, вот так. Вот, наверное, иногда она сама не знает, что она хочет. Тем более, а мужчины разбираться в этом, я думаю, что их надо слушать, им сидеть и ждать, что хочет женщина, и пробовать делать. Если не получилось, ну ладно, подождать следующего пожелания, мне кажется, так. А чего жінка ніколи не повинна говорити чоловікові? Сложный вопрос. Знаете... Ну, в некоторых вопросах, я думаю, женщины несколько мудрее мужчин, да, и поэтому они не всегда должны говорить, может быть, какую-то правду, которую мужчина не готов сейчас услышать. Я думаю, так. Наверное, так. А каждая женщина сама решает, что она может говорить мужчине, что не может. Що б ви побажали представницям слабкої статі в переддень свята? Я бы не говорил, что женщины – это слабый пол. Они на самом деле гораздо сильнее мужчин во многом, да, в неочевидных вещах, да, не говоря физической силы. Вот, поэтому я бы не разграничивал так. Но я бы им пожелал всем женщинам уверенности, поддержки, любви, сил, веры в свои силы, хорошего настроения, чтобы их желания исполнялись. Даже если они меняются в течение одного дня, пускай они исполняются. И пусть это женщине предоставляет, дает удовольствие. Да? Для женщины важно это удовольствие, приключение. Пускай вот с женщинами случается приятное приключение. Дякуємо вам, Олександре, що завітали до нас на відкритий. Дякую вам. А сьогодні у студії був актор плейбек-театру «Сусіди» Олександр Чунігін. Він ділився враженнями, як воно вміти читати жіночі думки і дивитися на світ жіночими очима. На вулицях Дніпра панує святкова атмосфера. Жінки активно готуються до 8 березня та наводять красу. Чоловіки ж метушаться, поспішаючи придбати подарунки своїм коханим, мамам та донькам. У переддень свята жіночності відкритий вирішив попитати чоловіків, якою вони бачать ту саму ідеальну жінку. В першу чергу, та жінка, яка вміє любити мужчину, цінити і... заботиться о нем, что в принципе должно. А мужчина, в свою очередь, должен заботиться о женщине. Женщина должна быть за мужа. Добрая, нежная, ласковая, умная. Успешная леди, хорошая мать, хозяйка. Нежная девушка – это основное. Плюс ко всему, я думаю, такая, которой можно доверять, и от которой ты получаешь позитив, и больше становишься сам себе, ну, сам себе чувствуешь комфортно рядом с ней. Вот это идеальная женщина. Да, хорошая хозяйка. Детей любила, ну как бы, ну не знаю, не сказать. Я же 15 лет женат, поэтому она мне идеальная. Вона не обирає легких шляхів і навіть підкорює гірські схили. Нещодавно піднялася на найбільшу вершину в Андах. Екстремальні умови загартували та навчили цінувати кожну хвилину життя. Утім, попри численні спортивні перемоги та досягнення, Марина Філатова завжди знаходить час для родини. Маючи залізний характер, залишається тендітною жінкою, люблячою дружиною і матусею. Як президентка обласної федерації легкої атлетики все це поєднує, розповіла нашій знімальній групі. Прапор України на висоті майже 7 тисяч метрів та казкові краєвиди. Насолодитися ними сповна можуть лише ті, хто заради цієї краси ризикував життям і пройшов безліч випробувань. У команді альпіністів і Марина Філатова. А от і вітер, про який я вам все время розказувала. На гору Аконкагуа мало хто організовує експедиції. Вона не пристосована для альпінізму, та й сильний вітер, який там почасти буває, робить сходження особливо небезпечним. Але ці труднощі не зупинили Марину Філатову. Це ж від височайша точка, височайша вершина Южної Америки, а у мене так виходить, що я піднялась на Кіліманджаро, височайшу Африки, потім Монблан, який спорить з Ельбрусом за найвисоку точку, там як границю провести по Європі.
Европе, и вот теперь Аконкагуа. Коли під час сходження стихія набирає обертів, підтримка команди вирішальна, розповідає Марина Філатова. Каже, залишившись сам на сам, великий ризик загинути. Я видела очень близко смерть обычного человека, да, женщины, которая точно так же, как и я, хотела подняться на вершину. Она поднялась на нее и погибла на спуске. Під час сходження, каже, багато чого переосмислила, а головне зрозуміла. Заради гір готова відмовитися від багатьох речей, які раніше у житті займали забагато часу. Если мои цели в горах будут еще более амбициозными, мне 100% придется отказаться от чего-то, что я делаю в обычной жизни, потому что мне нужно будет очень много времени на тренировки. Пані Марина розповідає, через насичений графік роботи чоловіка, міського голови Дніпра Бориса Філатова, родина збирається разом нечасто. Каже, використовують будь-яку можливість побути разом. І саме у цей час мріють про спільні мандри. Ми з таким восторгом используем возможность хотя бы коротко путешествовать. Раньше мы намного чаще это делали. Увесь вільний час Марина Філатова присвячує власному розвитку, підкоренню нових гірських та спортивних вершин. Каже, щиро вірить у справжні почуття, у любов та дружбу. Головним подарунком долі вважає людей, які знаходяться поряд, і залюбки ділиться досвідом, якщо її приклад захоплює. Бо переконана, декому він може бути стартом для нових особистих досягнень. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». В їхньому будинку завжди гамірно та весело. Тут живе велика родина Сивак, батьки і шестеро дітей. А ще у домі панують любов, порозуміння і взаємоповага. Секрети щасливого сімейного життя у берегині родинного вогнища дізнавалися наші журналісти. Коли ти станеш большим, син, мені дуже хочеться знати. Очень хочется верить, что ты откроешься, верь и не бойся что-то менять. Вона телеведуча, організаторка свят, директорка благодійного фонду і при цьому мама 24/7. Життя Наталії – безпреривний рух, а діти – кращі мотиватори у будь-якій справі. Жінка каже, вона не замислювалася, шестеро дітей – це багато чи мало. Я чомусь собі придумала цифру 5, але, як ви бачите, на цифрі 5 я не зупинилася, і вже 6. Я вже давно не кажу, що це остання дитина, тому що розумію, що я таке вже казала, і це вже якось смішно виглядає. Наша родина – єдиний і гармонійний механізм. Але без взаємодопомоги і розуміння не впоратись. Тому кожен має свої обов'язки, говорить Наталія. Взагалі кожен має обов'язок добре вчитися, слухатися і слідкувати за своїми речами, шкільними, за одягом, за взуттям, тому що повинно, щоб всі були охайними. Наталія з чоловіком привчають дітей до роботи з маличку. Тож матусі допомагають і наймолодші. Я допомагаю по дому, допомагаю з Машенькою, мою посуду, підмітаю. Зібрати усю родину за сімейним столом – справа не з легких. Але тільки на з'являється така нагода, шанс не втрачають. Після насиченого робочого тижня вихідні намагаються проводити разом. Куди поїхати? Ну, недалеко, але можна до кордонної природи поїхати або погуляти. Наталія розповідає, вони з чоловіком завжди підтримують своїх дітей. Розуміють їх з напівпогляда та півслова. Хочуть бути прикладом у всьому. Кожен у родині Сивак знає – сім'я – це надійний тил, який допомагає здолати будь-які негаразди. Большим, сын, мне очень хочется знать, дочь, мне очень хочется верить, что ты откроешься дверь, не бойтесь что-то менять. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Жінка за кермом вже давно не дивує. Але жінка-водій маршрутки все ще незвичне для дніпрян явище. Чи можуть у 21 столітті представниці чарівної половини людства кермувати маршрутками та чи відрізняється їх стиль водіння від чоловіків, дізнавалися наші журналісти. Знайомтесь, це Валентина Олексіївна, і вона працює водійкою на 124-му маршруті. Щодня намотує містом майже 240 кілометрів. За кермом жінка вже 15 років. Але у перші роки роботи на маршруті, каже пані Валентина, колеги-чоловіки не сприймали її серйозно. Ну, от, говорить, ти не так то робиш, то не так робиш. Я говорю, звіні, говорю, у нас прийнято так робити. Ну, от і все. Іменно по маршруту. Доводити свою професійність довелося довго. Зараз ставлення колег-водіїв змінилось, розповідає пані Валентина. Бо в наш час жінка за кермом – цілком звичне явище. А от деякі пасажири й досі дивуються. Різне мнення у людей. Хто хвалить, хто не очень, хто буває, що стісняється, ну, не садяться, як-то так. Ну, це рідко.
більшість, як би так, нормально відноситься. Ми вирішили поцікавитися у пасажирів, чи важливо для них, хто за кермом маршрутки – жінка чи чоловік. Я не бачу ніякої різниці. Все залежить від чоловіка, незалежно від його пола. Мені здається, однаково, що чоловік залежить від чоловіка. Допустимо, якщо ти внимательний, то так, да, ти будеш. Якщо ти не внимательний, навіть чоловік може потерятися. Якщо жінка навчилася водити, вона, звісно, краще чоловіка буде. Ну, тому що вона це... Відповідальна більше. Таку, здавалось би, незвичну для жінки професію Валентина Олексіївна обрала тому, що любить кермувати та спілкуватись з людьми. І хоч іноді доводиться навіть ремонтувати свій транспорт, її це не зупиняє. Якщо мелко, я там можу починити. Якщо ні, то я дзвоню в парк. Механіку головному. Головний механік там уж дає допомогу. Або на місці, або підказує, що потрібно зробити. Цьогоріч у Валентини Олексіївни 8 березня вихідний. Каже, проведе свято у сімейному колі. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Муки вибору. Ідеальний подарунок до 8 березня вибрати важко. Ще складніше догодити ним жінці. Чи варто гасати по магазинах у пошуках банальних речей? Можливо, краще зробити святковий презент своїми руками? Оригінальні подарунки до жіночого свята спробували створити і журналісти «Відкритого». Зробили 4 різних, 4 однакові. Однакові ж лепістки, однакові все, але кожен окремо, кожен по-своєму, кожен різний. Хто ще розмірковує, що подарувати до 8 березня? Свіжа ідея – цукеркові букети. Майстриня Лесі Ларина каже, такі композиції можна зробити самому, причому часу знадобиться небагато. Чим складніше композиція, тим буде довше робитися. Сама проста із 3-5 конфет робиться буквально в течение часу-двох. Ось для такого букету знадобляться гафрований папір, клей, шпажки, нитки, ножиці та добів кілограма цукерок. Можна створити букет трояндовий, тюльпановий або ж нарцисовий. З одної сторони і цвіти, і сладкий презент. Можна дуже, я кажу, дуже красиво подати. Цвіти все-таки вони зав'януть там через якесь час, а ця композиція буде... Солодким нагадуванням будуть карамельні цукерки. Їх також можна виготовити власноруч бажаної форми та кольору. І це наша карамель. Ось так вона виглядить. Можете спробувати її перемяти ось так. Ані може спробувати, так ручками потрогати, щоб ти зрозумів, що це таке. Це такий теплий пластилін. Діти називають, одразу кажуть, слайм. Створити смачний подарунок допоможе карамельє. У нього під рукою усе необхідне. Зробити квітку чи мабуть, серце. Це найкращий варіант. Я б назвав це незалежним подарунком. Це як доповнення до 8 березня, але просто супер. Тому що шпаті до нас не таке большое, серце отримало. І от наше сердечко, таке, воно готове. Ще задовго до свята жінки починають натякати на бажаний подарунок. Тож головне прислухатися до неї, радить психологиня Леся Пінчук. Можливо, для неї, помимо основного подарка, в цей день буде приємно ваше внимання або тепле слово. Можливо, це похвала, можливо, вимита посуда. Може бути, в місті качественно проведене час. Помимо того, що ви дарите подарок, важливо подарити До позитивної емоції додайте кохання, і це буде найкращим подарунком. Кристина Малікова, Андрій Лати, Денис Крикус, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Не знаєте, як здивувати жінку 8 березня? Тоді вдягніть фартух і приготуйте їй смачну вечерю. Кулінарна ідея від професійного кухара. Кухар Роман обожнює готувати. Серед поціновувачів його кулінарних шедеврів – дружина. На 8 березня вирішив для неї готувати рибу сібас. В цьому блюді ви можете показати всю своє вміння, все своє бажання, всю свою любов, яка є у вас к вашому любимому чоловіку. Я вважаю, що його можна показати, тому що в самій рибі, ну конкретно в морській рибі, содержиться дуже багато полезних веществ. Для страви знадобляться риба сібас, молода картопля, помідори черрі, мік зелені, лимон, вершки, часник та каперси. Рибу потрібно обробити та замаринувати в солі і перці, потім закрутити з лимоном в рулетики. Для того, щоб риба филе сибаса было формой рулета, нам нужно перевязать веревкой, чтобы сохранилась форма. Завязываете просто на самый обыкновенный узел, поскольку после запекания вы разрежете веревку и уберете ее. Готові рулетики відправляємо в духовку. Викладаємо наші рулетики на пергамент і ставимо в духовку на температуру 170-180 градусів на 7-12 хвилин.
поки святкова риба випікається, час для салату. Нарізаємо помідори та перемішуємо із зеленню, солимо, печимо та додаємо олію. Чтобы проверить, готова ли рыба, мы берем деревянную шпажку или зубочистку, протыкаем в самом толстом месте и смотрим, если филе внутри белое, оно уже готово. Тим часом готуємо соус. Дрібно нарізаємо часник та каперси, обсмажуємо все на пательні, додаємо вершки, сіль та перець. Соус готовий. Останній штрих – картопля. Тепер ми нарізаємо картофель слайсами. После чего мы будем его мариновать. Вот примерно вот такая толщина должна быть картофеля для того, чтобы обжарить ее на сковороде с двух сторон. Маринуємо її в солі, перці, олії та обсмажуємо з обох боків. Аби прибрати зайву олію, кладемо на серветку. Потім також запікаємо в духовці. После того, как мы приготовили все наши ингредиенты, мы можем их выкладывать на тарелку. Выкладываем наше филе. Дальше мы выкладываем наш картофель, чередуя с кружочками помидоров. Затем выкладываем наш салат и поливаем рыбу соусом. Страва, яка має здивувати кохану жінку, готова. Олександра Фільден із Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до зустрічі у наступному ефірі. We'll be right back.